Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І розпочинаємо його з найгарячішої новини, тому що у соцмережах жителі Сімферополя та Феодосії повідомляють про звук, який схожий на вибух. Я вижу, там самолет летит. Это самолет? Вот видишь, он движется. Видишь, я вздрогнула. Самолет упал. Только что над Каменкой как долбануло. И вот остался след. Ребят, смотрим. Это, наверное, так же самое, как... Отже, якщо у когось із вас є більше інформації, просимо повідомляти нам, телеканалу АТР, і писати на нашу сторінку у соціальній мережі Фейсбука. І далі ми переходимо до нашої першої вечірньої теми. У студії ми вітаємо Романа Яковлєва, очільника громадської організації Фонду інновацій та розвитку, і також Наталію Соколенко, членкиню Громадської ради доброчесності. Доброго вечора. Доброго вечора. І ми будемо говорити про те, що в останній день, 22 грудня, тобто останній день, я маю на увазі тоді, коли зібралися депутати на пленарну сесію, тому що наступна буде аж 16 січня, президент України Петро Порошенко передав до Верховної Ради проект закону про антикорупційний суд. Цей проект зареєстровано під номером 7440. І давайте розпочнемо нашу розмову із того, що ви, пане Романе, були одним з розробників. Тобто ваша організація була одним з розробників цього законопроекту. Тексту поки що немає на сайті Верховної Ради. І тому могли би ви пояснити, скільки розроблявся цей закон і що саме в ньому міститься? Дуже вам дякую за можливість виступити, за запрошення. Буквально перед ефіром я перевірив, текст уже опублікований на сайті Верховної Ради. Це два законопроекти 7440 і 7441 про Вищий антикорупційний суд і про внесення змін до Закону про судоустрій і статус суддів відповідно. Цей законопроект ми розробляли близько місяця. За участю нашої організації, так само експертів ОБСЄ, ми аналізували практику, яка була напрацьована ними протягом весни, і була там концепція розроблена. Окрім того, ми звернули увагу на Венеційську комісію, на її рішення і рекомендації, і так само звернули увагу на законопроекти, які були підготовлені. Це 6011 і 6528. Це лягло в основу розробки цих двох законопроєктів. А от як вас знайшла адміністрація президента, чи ви знайшли адміністрацію президента? Тобто, як це все відбулося? Дякую. Ми тісно співпрацюємо з різними органами влади. Ми маємо проекти з Міністерством регіонального розвитку. Ми так само, наша організація займалася розробкою та імплементацією законодавства про НАБУ. Тому під час розробки законопроекту ми змогли показати його в адміністрації президента, його подивилися і він був внесений. А можна мені теж все-таки продовжити, як членкиня Громадської ради доброчесності? У нас була проблема з тим, щоб зустрітися з президентом. Громадська рада доброчесності – це, я для глядачів пояснюю, така сукупність громадських організацій, спеціальний орган, призначений для перевірки суддів на доброчесність і відповідність критеріям професійної етики також. І ми двічі публічно зверталися до президента з проханням зустрітися з нами, щоб розповісти йому про те, що з конкурсом до Верховного суду не все в порядку. А він хвалив якраз цей конкурс до Верховного суду, і ми хотіли звернути його увагу на кричущі просто моменти, і нам не вдалося. Тому я ще раз, мені теж і як людині, як членкині Громадської ради доброчесності, дуже цікаво, як вам вдалося співпрацювати, вийти на таку співпрацю з адміністрацією президента. Так. А хто контактна особа? Там Красовський, Філатов, хто ці люди? Чи сам Петро Олексійович? Дивіться, я займаюся розробкою законопроекту. Так. По політичним питанням ви можете запитати в Георгія Вашадзе, засновника нашої організації. По тому, що ви кажете, дійсно є проблеми з конкурсом, ми їх так само моніторили, врахували до цього законопроекту. Наприклад, передбачена неможливість, а обов'язок онлайн-трансляції відбору.
Під час, коли буде рада міжнародників, це як громадська рада доброчесності, тільки тих, кого делегували міжнародні партнери, під час всіх етапів кваліфікаційного оцінювання ВККС. І окрім того, я хочу окремо наголосити, що цей законопроект, він є базовим для того, щоб далі, в тому числі громадська рада доброчесності, ці кричущі моменти, які були. Зараз є політична воля, і ми можемо внести правки до цього законопроекту під час другого читання. Логіка була в тому, щоб ініціювати цей процес, щоб всі стейкхолдери, які зацікавлені в цьому, ви маєте досвід. Дивіться, стейкхолдерів було багато, так, щодо розробки законопроекту, який говорить про антикорупційний суд. Так довго йшов процес, вже фактично вже триває достатньо довгий час. Цей Верховна Рада ніяк не могла скасувати попередній законопроект, який був внесений депутатами. Аж минулого тижня вони його скасували, тому що законодавчо потрібно було скасувати попередній законопроект, який був внесений там, зокрема, депутатом Єгором Соболєвим, щоб президент зміг внести свій законопроект про антикорупційний суд. Мені трохи важко зрозуміти, як законопроект, який розробили місяць тому, вже внесений в парламент. Ну, під час його розробки було залучено досвід міжнародних експертів. Я додам, і його розробили не юристи, а незалежна громадська організація, так? Я юрист. Тобто ви його розробили за місяць? Ми розробляли так, ми до цього моніторили всю ситуацію, яка є, дивилися... Але все одно не зрозуміло, чому організація, яка називається Фонд інновацій та розвитку, так, це начебто про інновації, ну, з назви так випливає. І ви згадали, що ви брали участь в розробці законопроекту про НАБУ, Національне антикорупційне бюро. Я, наприклад, знаю, що велику роботу над цим законопроектом проробив професор Микола Іванович Хавронюк, це експерт і член правління Центру політико-правових реформ. Тут з назви випливає, що ця організація займається політико-правовими реформами. Плюс цій організації вже 21 рік діяльності і бездоганна репутація. Я от зайшла перед ефіром знайти відомості про вашу організацію, про вас теж. Інформації, скажімо, прямо Google видає набагато менше, ніж про Хавронюка Миколи Івановича, про професора, який розробляв закон про НАБУ. Ви зовсім недавно очолили цю організацію. Співзасновниками є громадяни іншої держави Грузії. І не зрозуміло, чому в фаворі опинилися от ваші ідеї. Чому, ну, скажіть, там, Філатов чи хтось інший все-таки співпрацював з вами. І я розумію, що ви намагаєтеся зараз ухилитися від відповіді на політичне запитання. Але якщо ви розробляли його, потім ви ходили в адміністрацію президента, з ким ви говорили, як ви його затверджували. От це все поки лишається непрозорим і тому викликає недовіру до всього процесу. Від початку і до кінця тоді, яка буде довіра до антикорупційного суду, якщо від початку непрозорий процес роботи над законопроектом? Чому непрозорий? Зараз, я повторюю ще раз, і адміністрація президента, і міжнародні партнери хочуть, щоб всі долучилися до написання цього законопроекту у другому читанні. Процес ініційовано, законопроект внесено до розгляду. Дивіться, я не юристка і наші глядачі тим більше, але Дивіться, я і то знаю. Міжнародні партнери, хто, наприклад, з вами співпрацювали? Чи це була незалежна робота громадської організації вашої? Дивіться, ми перед внесенням, під час навіть розробки законопроекту, обговорювали це із Європейським Союзом і з експертами ОБСЄ. Тому вони... Хто з вашої організації обговорював? Георгій Вашадзе. Георгій Вашадзе, так? Вони зустрічалися з ними і обговорювали? Так. Все це вклалося в місяць? До цього, я ж кажу, паралельно з процесом розробки, коли був офіційний старт розробки, ми починали з малювання концепцій, з малювання архітектури, як буде виглядати суд, з того, що має бути віднесено до підслідності, як має бути логічно затверджено. Я особисто знайомий з Лашою Антадзе, так? Він один з співзасновників цієї громадської організації. Він більше є менеджером проєктів електронних аукціонів. Погоджуєтеся зі мною, так? Блокчейн, такі речі є і так далі. Також, так? Відколи громадська організація почала цікавитися юридичними формами? Я ж кажу, ще з 2014 року, коли ми приймали участь в розробці і імплементації законодавства про НАБУ. Тобто Георгій Вашадзе, Давид Кізіря, вони мають досвід в цьому, вони займалися з НАБУ і вони знають, як це робиться. Георгій Вашадзе, він є радником президента, все правильно, так, Петра Порошенка? Він радник глави адміністрації. Глави адміністрації, Так може цим пояснюється те, що ваша самоорганізація була обрана, оскільки ваш співзасновник, так? Співзасновник є радником, а якого саме? Голови адміністрації президента, так? Може цим це пояснюється? Чи були конкуренти, так, в законопроекті цьому? Від інших організацій? Я хочу одразу пояснити і чітко сказати, що
Немає фаворитів тут і немає тексту, який є остаточним. Я дуже хочу наголосити на цьому ще один раз. Роман, я все розумію, хочу але сказати. президент вибрав ваш Дивіться, законопроект. ні, Ну, президент погодьтеся. вніс законопроект, який був розроблений. І авторство він буде президента. З моменту внесення в Верховну Раду він є авторством глави держави, який по Конституції єдиний, хто може його внести. Єдина можливість, як ми зараз можемо почати цей процес, як ви можете дати свої рекомендації, так само журналісти будуть залучені до цього, це під час розгляду його в комітеті, під час обговорень, казати, що є важливим. Тому що ми намагалися врахувати, по суті, те, що сказала Венеціанська комісія, те, що було найкраще в 6011 А законопроекті. скажіть, Венеційська комісія сказала вам вилучити громадську раду доброчесності з обов'язкового врахування. Тобто зараз, коли конкурс був до Верховного суду, і зараз інші суди ми будемо наповнювати або новими суддями, або тими, які будуть йти на підвищення, кожен раз ми будемо давати свій висновок про відповідність чи невідповідність критеріям професійної етики і доброчесності кожного кандидата. І Вища кваліфікаційна комісія суддів має долати наше вето. От, на жаль, вона подолала чимало цих наших зауважень щодо суддів. І 23 суддів нового Верховного суду є недоброчесними за нашим висновком, то в новому законопроекті я ще повністю текст не читала, я ще вранці дивилася, тексту не було. Але наскільки я знаю, там Громадська рада доброчесності може ініціювати, щось там може ініціювати. Але от з переліку обов'язкових елементів цього процесу Громадська рада доброчесності вилучена. От скажіть, будь ласка, якщо я правильно зрозуміла задум ваш, хто вилучив, чим ми не догодили? Президент, до речі, тричі публічно хвалив Громадську раду доброчесності за те, що таку хорошу роботу проробили на конкурсі до Верховного суду. Ми, правда, попросили президента не апелювати до громадськості, бо він з нами таки не зустрівся і не врахував нашої позиції. То чим насолила вам Громадська рада доброчесності? Ні, не насолила. І я вважаю, що це не зовсім правильна постановка питання, тому що важливо, і якщо ви подивитесь рішення Венеціанської комісії, вони сказали, що на час відбору є дуже велика необхідність звернутися до міжнародних партнерів, тому що є ризик недовіри до відбору суддів, якщо будуть участвувати якщо тільки національні громадяни України будуть участвувати, або в принципі, якщо вона буде така, як є. Це не тому, що не довіряє хтось Громадській раді доброчесності чи хтось незадоволений роботи, а тому, що це є один із безпрецедентних прикладів, коли можна міжнародними партнерами залучити з їхньою допомогою і з ними разом прийняти рішення щодо відбору хороших суддів. Так, гаразд, так, а чому це не було додатковим якимось етапом прописано, а Громадська рада доброчесності, як це записано, до речі, в чинному законі про судоустрій, бере участь у відбору суддів, видаючи свій висновок про відповідність чи невідповідність доброчесності. Чому ми вилучені? Чому тепер Вища кваліфікаційна комісія суддів, розглядаючи кандидатів до нового, до антикорупційного суду, вона не зобов'язана ніяким чином розглядати те, що ми там напишемо? От чому так? Логіка була проста, чому Рада міжнародних експертів буде приймати участь. Тому що є... Ні, я не заперечую, я ж не спростовую і не хочу там викреслити участь міжнародних експертів у цьому процесі. Чому вилучили при цьому Громадську раду доброчесності? Невже ми десь себе скомпрометували? Поясніть. Ні, я ж кажу, ні. Логіка була якраз в тому, що відбір проводять ті, хто будуть самі відповідати тим самим вимогам, що і судді, до яких там, наприклад, міжнародний досвід, бездоганна ділова репутація і так далі. Якщо у вас є пропозиція щодо включення Громадської ради доброчесності як одного із учасників цього процесу відбору, я думаю, її так само треба обговорювати. Ми, наприклад, її просто треба залишити цю норму, яка є в законі про судоустрій і статус суддів. Давайте поговоримо про це. Чому ні? А от ви тепер, я, Любомире, перепрошую, як юрист, поясніть, і мені, як не юристу, і нашим глядачам, чи можна вносити суттєві зміни між першим і другим читанням? Дивіться, якщо це буде логіка необхідності, і це те, що хоче суспільство, а цей закон, на мою думку, він є резонансним, і увага до нього має бути прикута абсолютно всіх. І в тому числі Громадська рада доброчесності зараз, міжнародних партнерів, журналістів і взагалі громадян. Тому що результат від нього буде, по суті, це закривається вся антикорупційна реформа в правоохоронній сфері. Тобто рішення там НАБУ і САП, розслідування, буде приймати суд. Якщо він буде нечесний, якщо там буде недовіра до нього, то тоді немає сенсу. Тому в законопроект можна вносити зміни, якщо в цьому є доцільність. Якщо
є попит, якщо ви бачите, що дійсно логічно, щоб не просто тільки міжнародні експерти приймали участь в цьому, щоб вони давали свій висновок, а ще й громадська рада доброчесності, то чому Це ні? можна буде внести поправкою, так, якоюсь? Так, можна буде Депутатською. Так, Так, я голосую за. давайте поговоримо. про Дивіться, це. пане Романе, у мене таке запитання. Чи прописаний в законопроекті механізм, який дозволяє створити антикорупційний суд з відтермінуванням аж до 2019 року, тоді, коли Петро Порошенко повністю, буду вживати таке слово, добуде свій перший термін, і аж тоді створюється антикорупційний суд? Чи є Там- такий механізм? Ні, там протягом 12 місяців з моменту набрання чинності цим законом має бути утворений Вищий антикорупційний суд. Це, здається, чи перша, чи друга частина прикінцевих перехідних положень. Треба подивитись точно, яка саме. Тобто в якому році теоретично? Ну, якщо вони приймають зараз, то до кінця 2018 року там На протязі по суті, 12 місяців. Так, от, наприклад, Да. перша сесія, там, наприклад, перше читання, там, наприклад, 16 січня буде засідання, там через 2 чи 3 тижні чи через місяць приймають, то Друге до кінця читання. 2018 року мав би бути створений антикорупційний ну, суд. якщо так? 12 місяців, то виходить з січня місяця. Ще таке Січня запитання. От ви розробляли цей законопроект. Він, я так розумію, що це ваша ініціатива була, це безкоштовна ініціатива, так, наскільки я зрозумів? Тобто ніяких коштів громадська організація не У отримує? нас є інші проекти. Наприклад, зараз ми починаємо проект з Європейським Союзом. Робоча назва Wiki Investigation, який, до речі, дуже цікавий. Ну, я можу про нього дуже багато розповідати, бо ми його цілий рік розробляли. Суть в чому, що онлайн-платформа, на яку можна завантажити інформацію про корупційні злочини. І в результаті всі разом, як на Вікіпедії, будуть здійснювати формування самого злочину, картини цього кейсу. І потім по 214 статті можна буде звернутися до правоохоронного органу, підслідність чого вона є. Дивіться, давайте повернемося все-таки до антикорупційного суду. Взагалі, як буде проходити відбір суддів в цьому законі? Як є прописано? Так, судді... Тобто, хто буде відбирати, так? Вища кваліфікаційна комісія суддей чи хтось інший? ВККС. ВККС, І так? разом з залученням міжнародних експертів. Але якщо є доцільність, то Міжнародні можна... експерти, вони якого рівня будуть? Або хто? Це ті, кого рекомендують партнери, з якими співпрацює Україна в сфері протидії корупції протягом останнього часу. Наприклад. Наприклад, може бути Європейський Союз або ДФІД, які давали допомогу для НАБУ. Вони делегують консолідовано своїх представників А ВККС. дефіт це що? DFID – це британський фонд, який займається від Великобританії, від посольства Великобританії. Сам президент був задоволений законопроектом, так? Були кілька От я ключових бачу етапів. фотографії на сайті виставили, ви також там сидите. Як взагалі прокоментував цей законопроект президент у приватній розмові, наприклад, з вами, як очільником громадської організації? Дивіться, президент, по суті, було кілька ключових етапів, які були важливими, на що вказали венеціанки, що є попит з боку міжнародних партнерів на ці зміни. Це участь міжнародників, які будуть як способом своїх експертів, яких вони делегують, так само і безпосередньо, щоб вони могли контролювати. Тому що якщо вони делегують експерта, вони їй довіряють цій людині, і вони можуть моніторити роботу. І вони будуть одразу казати на весь світ, по суті, не просто в Україні буде замикатися ця проблема, а всі будуть знати, що щось відбувається не так. Якась проблема, яку ви кажете, от якщо є щось наріжне, то треба про це дійсно казати, тому що є дуже високий ризик пропустити нечесну людину. Друга частина – це Але дивіться, гарантії. давайте тут уточнимо. Наскільки мені відомо, так міжнародні експерти вони будуть давати свій висновок. Все правильно, але ВККС має право подолати цей висновок 11 голосами. Так. Все правильно? Да. Тобто, Тут- опишіть ситуацію, наприклад. Тобто, якщо я, як міжнародний експерт чи група експертів, не згідні з кандидатурою цього чи цієї судді, яка претендує на посаду судді антикорупційного суду, але є члени ВККС, і вони кажуть, ні, голосуємо одноголосно, і ця кандидатура проходить. Так, може бути такий варіант. З іншого боку, є обмеження з боку Конституції України, тому що є право на суверенітет держави. І якщо ви дивилися рішення Венеціанської комісії, вони кілька разів говорили про те, що треба бути досить обережним між тим, що коли міжнародні донори, по суті, це інша країна, яка призначає свою людину, яка в результаті, там, якщо в неї немає права вето, вона може впливати на ВККС, ВККС її рішення бере і Вища рада юстиції, а потім президент, то, по суті, це втрата суверенітету
суверенітету держави з боку на міжнародній арені. Можна сказати, що це буде не так, тому що ми розуміємо, що там навряд чи хтось з цих держав, які делегують своїх експертів, хочуть нам чогось поганого. Але є високий ризик між Конституційним судом, коли він може сказати, що це там спеціальний або спеціалізований суд. Спеціально у нас заборонено по Конституції. Якщо вони кажуть, що є оця норма, де міжнародні експерти напряму приймають рішення і кажуть, що там вони фактично приймають державні рішення державного значення, призначення суддів в Україні. Є можливість зманіпулювати цим. І коли в ідеальній ситуації, як воно і буде, коли Вищий антикорупційний суд буде займатися резонансною справою якогось корупціонера, який реально там є докази. І як один із, знаєте, останніх їхніх аргументів буде звернення в Конституційний суд України. Там 49 депутатів підпишуть, як це було, наприклад, за законом про вищу освіту, там про люстрацію ректорів. І Вищий Конституційний суд України буде мати можливість переглянути це рішення, сказати, що А дійсно... чекайте, а аудитор НАБУ? Аудитор НАБУ тут питання не стоїть спеціалізований суд. Але все-таки це досить З іншого цікаво. боку- Скільки взагалі голосів є в ВККС? Так? 16. 16, так? Тобто Один постійно хворіє. Не виходить. Якщо 11 проголосує, що вони є проти, то фактично суддя попадає на цю посаду, так? Тобто проходить, скажімо так, сито відбору. Якщо порівняти, наприклад, з конкурсом до Верховного суду, так? Вже не Україна, просто Верховного суду, то Громадська рада доброчесності, так уявимо, наприклад, це можливо буде виглядати як аналогія, можливо, хтось скаже як маніпуляція, наприклад, роль, наскільки я зрозумів, міжнародних експертів, які би мали відіграти в питанні антикорупційного суду, відігравала на конкурсі до Верховного суду Громадська рада доброчесності. Ви погоджуєтеся, так? І, наприклад, і дуже багато було заперечень зі сторони Громадської ради доброчесності. Все правильно я говорю? Але ВККС що робили? Голосувала незрозумілий для нас спосіб. Зараз з'явилися на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів пояснення, чому вони відхиляли або приймали висновок Громадської ради доброчесності. Однак простежити там логіку, взаємозв'язок між тим, що написала Громадська рада доброчесності і вирішила ВККС, Вища кваліфікаційна комісія суддів, часто неможливо, здебільшого неможливо. І тому питання, якось треба, можливо, в законі чітко прописати, як голосує ВККС, бо ми, як суспільство, маємо право це знати. Тобто вони бали виставляють, як вони зараховують, відхиляють. Бо якщо повториться ситуація, як на конкурсі до Верховного суду, то нічого не буде. Просто нічого не буде, тому що ми знову не дізнаємося, з яких мотивів голосувала ВККС. Бо наша думка багатьох членів Громадської ради доброчесності, і моя в тому числі, що ті кандидати до Верховного суду, яких забанили на основі нашого висновку, вони просто мали якісь свої проблеми там з адміністрацією президента чи з іншими впливовими особами, і тільки з цієї причини висновки проти них були враховані, а проти, наприклад, колишнього голови Вищого господарського суду, тепер уже господарського суду нового Верховного суду Богдана Львова, попри те, що він не може багатьох речей з приводу своїх грошей пояснити, попри те, що кримінальне провадження є про втручання в автоматизований розподіл справ у Вищому господарському суді, такий от перелік до нього претензій, він, очевидно, не мав ніяких проблем з тими, хто впливав на рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів і пройшов. І ми можемо скільки завгодно розмірковувати, робити різного роду припущень, ми головного не знаємо, як голосує Вища кваліфікаційна комісія суддів. От що каже на це ваш закон? Він розкриває цей механізм чи все залишається по-старому? На кожному етапі кваліфікаційного відбору, відповідно до законопроекту, передбачена онлайн-трансляція. І відео онлайн-трансляція на сайті ВККС. Це не просто їдальня, як зараз, здається, було, так? В їдальні це транслювалось на телевізорі ВККС, тільки Ні, в кваліфікаційний відбір. Ютубі трансляція була. Вже зараз також в Ютубі, була, так, вона була і вона є. Немає онлайн-трансляції з головного етапу, коли члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів збираються Тобто, і я так зрозумів, голосують. приймають Той рішення, доброчесний, а той недоброчесний. Тобто не зрозуміло методології. Немає. Я Методології зрозумів. немає. Дивіться, тут, до речі, це так само один із ідей, яку необхідно включити, тому що логіка така, якщо необхідно, по-перше,
реально провести зустріч. Ми плануємо це зробити завтра. Я вас запрошую. Зустріч з ким? З усіма зацікавленими сторонами. А Щоб де? в IDF, Нижній вал 15, це офіс 508. Я вам Добре. дам візитівку. Добре. І ви так само приходьте. У нас суть в чому? Якщо є оці проблеми, як ви кажете, дійсно там немає методології, і вони починають маніпулювати тим, що немає прямої методології, не можна сказати, не можна там точно встановити, що, наприклад, він не відповідає, тому що не знаю, там в нього нема стажу, або він відповідає, бо ми Бо ми грошей долаємо- забагато, майна забагато, так. Да, або долаємо вето, тому що не знаю, інформація, що він нечесний, або там ще щось не відповідає дійсності. Або, наприклад, як зараз там ну не знаю, будь-які підстави. Це дійсно слушна думка. Якщо його треба деталізовувати, і ви бачите сенс на рівні закону це прописати, тому що є маніпуляції, там можна сказати, є конкретні факти от цього, то я думаю, це також можливо внести. Чому тільки зараз? Так, от в мене ще запитання до вас таке: чому лише тепер ви виступили з цією ініціативою? Пройшов місяць, так? Запитання: Міжнародний валютний фонд, інші міжнародні організації, вони сказали, не даємо гроші, тому що погано йдуть справи, наприклад, там в деяких з деякими реформами, не створений антикорупційний суд. Тобто всі бачили ці заяви. Ви просто вловили хвилю. Ну, тобто ви зрозуміли, що це зараз час подавати цей законопроект про антикорупційний суд. Розумієте запитання, так? Ну, хайп ви маєте на увазі? Не хайп, ні. Ви зрозуміли, що зараз є найкращий час подати Зараз, цей законопроект, тому що фактично влада в Україні має прийняти якесь рішення. Найбільше питання є щодо антикорупційного суду. Тому що, якщо не буде створений антикорупційний суд, і влада, президент чи адміністрація президента не покаже міжнародним донорам, партнерам, що вони рухаються якось в тому питанні, грошей не бачите наступних траншів. Суть така. Це дійсно дуже вагомий аргумент. По суті, зараз створено Ну, вікно ви можливостей. розумієте моє запитання, Так, я так? розумію. Знаєте, це як вікно Овертона, коли є можливість або створити порядний орган, якому будуть всі довіряти. Але знову ж таки, от питання довіри, ми завжди про це і дискутували дуже багато. Довіра з'явиться не тоді, коли відбор буде, а коли підуть перші рішення. Вони підуть дуже швидко, бо там є слідчі судді, які будуть приймати вже одразу процесуальні рішення, там про запобіжні заходи і так далі. Тобто одразу після створення, після там набрання суддів необхідної кількості, вони почнуться. Зараз ми всі з вами можемо запропонувати те, що є, що ми хочемо, що ми бачимо. Є досвід Громадської ради доброчесності, є досвід правоохоронних органів щодо там підслідності, є досвід, як вже пройшов конкурс Верховний суд. Що краще, що забрати, а на що навпаки наголосити, наприклад, деталізація методології, чи є необхідність там прописувати всю, чи можливо сказати, що вона затверджується, але не можуть бути такі критерії. Або при подоланні вето має бути зазначено це. Там, ну, підстави, чіткі підстави подолання такого вето. Можливо, ми знайдемо вихід спільно з юристами, там, з конституціоналістами, як можна уникнути, що нас потім будуть критикувати, що це знищення цього, знаєте, суверенітету держави, коли міжнародники приймають участь, і, наприклад, можливо, тоді там про право вето так само можна говорити. Тому що от в Грузії Георгій Вашадзе зареєстрував законопроект, за яким судді, взагалі міжнародні судді, приймають участь в правосудді Грузії. Це він подав на розгляд Конституційної комісії. Там це навпаки, мені здається, дуже крута ідея. Це ну така правильно. Ну, дивіться, наскільки мені відомо, я думаю, що в Україні ідентична ситуація з Грузією. Ви погоджуєтеся, так була? Щодо судової системи, чи в принципі? Щодо судової системи ми коли говоримо? Ну, дивіться, про судову мені складно говорити, тому що Ну, дивіться, саме принаймні рекомендації Венеційської комісії, вони схожі були до грузинської, скоріш за все, правда? Я не знаю, я не вивчав грузинську, я дивився питання там словацької і інших рекомендацій, Тому що ви говорите, наприклад, що це якби ноу-хау було Георгія Вашадзе. Ні, це рекомендації Венеційської комісії. Я ж неправильно, можливо, я неправильно виразився. Ідея Георгія в Грузії ще жорсткіша залучати міжнародних суддів. Я говорю, що тут Венеційська комісія сказала, що ми хочемо Залучати міжнародних суддів до здійснення як експертів. Ні, до здійснення правосуддя. Це їхня ідея, їхні реформи. Це ми говоримо про їхнє бачення, як вони хочуть там зробити. В Україні в нас дійсно є Венеційська комісія, і я не сказав, що це ноу-хау Георгія. Я зрозумів. Венеційська комісія сказала, що треба міжнародники, вона аргументувала Дивіться, це... просто я хочу уточнити тут, перепрошую, що перебуваю. Венеційська комісія рекомендувала Україні детальніше виписати про зону конкурсну процедуру номінування міжнародними донорами експертів для добору антикорупційних суддів. Ну, тобто є Венеційська комісія, це потрібно враховувати. Да. Однак
ви прописали в законопроекті те, що 11 голосами судді Вищої кваліфікаційної комісії суддів думку міжнародних експертів можна просто буде перекрити чи За відкинути. непрозорою процедурою, Так. яка є Розумієте, зараз. це є рекомендація Венеційської комісії. Рекомендація номінування, правильно ви сказали, рекомендація номінування міжнародних експертів. Так. Там є консолідована позиція міжнародних партнерів, вони подають Вищій кваліфікаційній комісії, яка їх затверджує. А ви говорите зараз про вето цих міжнародних експертів. Це Так. різні частини. Тобто, я ж кажу, логіка цього вето була в тому, щоб не було звинувачень і можливості спекуляції в суверенітеті. Якщо є інший вихід, В якщо суверенітеті чого? Держави, країни, Да. так? Ну, в тому, що, я ж кажу, якщо просто вони так само про 6011 продивилися всю логічну цепочку, що там міжнародні експерти, які номіновані, по суті, прийняти рішення, яке є обов'язковим цієї комісії для подальшого аж до затвердження президентом. Якщо пройти по цьому всьому, то видно, що саме без міжнародних експертів, делегованих міжнародними партнерами, неможливо буде прийняти це рішення. Вони при будь-якому вони мають приймати участь в консенсусі. Тому вони сказали, що є питання щодо цього. Зверніть увагу, будь ласка, на це. Вони прямо дали посилання на статтю 1 Конституції України. Тому я ж вам ще раз скажу, логіка не в тому, що створити орган, де не знаю там до якого будуть сумніви. Логіка в тому, щоб ніхто не зайшов потім в Конституційний суд і не сказав, що окей. Тут у вас щось не так. В Словакії так було. Там було питання про підслідність, там було питання про напрямки підслідності, там суб'єктна і предметна, але це було можливо. Потім парламент все одно вніс правки в цей закон і заново його створив. Вищий антикорупційний суд. Але знову ж таки, я не хотів би, щоб у нас була така спекуляція. Не хотів би, щоб, знаєте, всі були підвішені в тому положенні, коли розглядає Вищий антикорупційний суд якусь справу, і всі чекають паралельно, що скаже Конституційний суд України. Хоча там дуже багато чесних суддів, але... Скажіть, я от вас слухаю, і ви самі підважуєте цю саму ідею участі іноземних експертів у доборі. Навпаки, я дуже хочу, щоб вони приймали участь, тому що я так само переконаний, що чим більше буде партнерів, які залучені, чим голосніше ми будемо розповідати про всю ситуацію, яка тут є, онлайн-трансляція прописати в законі, можливість залучення цих людей, можливість доступу до цього. Це є та логіка, яка створить чесний суд. Тому що, по суті, ну знаєте, от стадія прийняття закону – це одне. Його прийняти хорошим – це дуже добре. Інша стадія – це його імплементація. І ви, як представник Громадської ради доброчесності, мабуть, знаєте, що, можливо, вже на стадії імплементації, коли в законі щось виписано, зманіпулювати чимось. І наше з вами завдання не просто його прийняти хорошим, який він є, але і постійно тримати руку на пульсі під час його імплементації. Коли створюється ця методологія, якщо вона буде прописана в Зрозуміло, законі. а критерії добору цих експертів? От ми всі спостерігаємо, скільки вже рік, як намагаються обрати аудитора, іноземного аудитора для Національного антикорупційного бюро. І з одного боку є кандидатура Сторча, пана Сторча, який має бездоганну репутацію і не вдається його затвердити. З іншого боку, влада фракції БПП і Народний фронт намагається протиснути кандидатуру Найджела Брауна, у якого не така бездоганна репутація, я би навіть сказала би навпаки. Якщо ви згадували вже європейських партнерів, то там теж є різні люди. Я, як членкиня Громадської ради доброчесності, хочу сказати, що деякі наші європейські партнери поводяться навіть на публічних заходах так, що вони відверто підтримують Вищу кваліфікаційну комісію суддів, тобто владу, і ігнорують Громадську раду доброчесності. От навіть на публічних заходах я вже виношу за дужки непублічні комунікації. Тобто вони є провладними по відношенню до президента Порошенка, до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Як нам переконатися, можливо, теж там є критерії виписані, що там будуть все такі люди серед тих міжнародних експертів, яким можна довіряти. От якщо, тобто, щоб там були подібно до пана Сторча люди, а не подібно до Найджела Брауна, якого не є бездоганна репутація? Так, це абсолютно правильне питання. Саме тому Венеційська комісія при розгляді 6011 рекомендувала прибрати політику з цього питання. Тому що зараз от є парламент, який має проголосувати, по суті, свою квоту за аудитора. 6011 там також було кілька суб'єктів, які номінують. Це президент, здається, так само парламент і міністр юстиції. І от Венеційська комісія сказала, що так добре було, що ви в законі про судоустрій і статус суддів от позбулися цього політичного впливу. Давайте щось таке саме зробите про Вищий антикорупційний суд. Тому логіка там була в тому, що безпосередньо партнери номінують їх. Є критерії щодо доброчесності, щодо досвіду права в сфері боротьби з корупцією, але знову ж таки, як би там не було, виписати чіткий
критерій під конкретну особу дуже ризиковано, тому що завтра вона відмовиться, буде щось не так. Наше завдання це реально, те, як ви кажете, дивитися, кого намагаються назначити. Це дивитися, кого вони рекомендують. Якщо є питання щодо об'єктивності якогось міжнародного партнера, і є ризик, що він назначить когось або рекомендує того, хто не викликає довіру, ми так само маємо про це А говорити. хто їх відбирає? Ще раз, от я не Да, зрозуміла. міжнародні Експертів, партнери, так. це міжнародні партнери, які самі кажуть, А кого міжнародних ВККС партнерів хто назначає. відбирає? Міжнародних партнерів? Так. Ті, хто давали допомогу фінансову протягом останніх років в сфері протидії корупції. Ну, багато хто. Тобто все залежить фактично від них, так? Американські структури будуть там? Сполучених Якщо Штатів? вони давали допомогу в цьому напрямку, треба подивитися, які в них грантові USAID. проекти були. Так. Так. Вони Просто ж є. хочу навести приклад цікавий глядачам нашим. Ми, як Громадська рада доброчесності, зауважували, що у того ж Богдана Львова і багатьох інших є проблеми з майном, є проблеми з незрозумілими рішеннями. Наприклад, в новому Верховному суді, на жаль, є судді, які забороняли Майдан. Просто забороняли Майдан або в першій інстанції, або в апеляції. І це просто жахливо, і це великий сором. І наші висновки не допомогли Вищій кваліфікаційній комісії просто їх відсікти від цього конкурсу, вилучити з цього конкурсу і не пропустити Верховний суд. У Сполучених Штатах Америки нещодавно забанили одного з кандидатів до Верховного суду по тій причині, що він по-різному висловлювався щодо однієї юридичної норми, яка є в американському законодавстві. В нього не виявили журналісти, як у Богдана Львова, дві пари годинників по десь від 18 до 50 тисяч євро за кожну. І Богдан Львов не пояснив, як він їх возив, чи він платив мито за них і так далі. Навколо цієї людини, американця, не було ніяких політичних скандалів, не було претензій до його судових рішень. Він просто висловлювався по-різному. І все. І сказала Американська асоціація адвокатів, це ненадійний товариш, йому не місце в Верховному суді США. То у нас місце, то як досягти того, щоб все-таки у новому антикорупційному суді була однозначність, що такі не підуть? Тут запитання майном. у тому, які існують запобіжники прописані в законопроекті, щоб туди не потрапили люди справді недоброчесні, тому що схоже на те, що антикорупційний суд, він буде орган з великими повноваженнями, і щодо великих людей він буде приймати рішення. Погоджуєтеся, так? Чи ви В цьому була логіка його створення? Так, його створення. Тобто, які запобіжники є прописані, можливо, якісь особливі, про які, тому що текст з'явився сьогодні, так, наскільки я зрозумів, і які ще громадськість не знає, тобто, якими вони є? Дивіться, зараз... Ви самі визнали це, що, наприклад, я думаю, так, я так зрозумів з логіки, що, наприклад, якщо 11 голосів 16 ВККС буде, наприклад, то вето там думки міжнародних партнерів буде долатися. Тобто тут немає такого чіткого запобіжника, ви погоджуєтеся, так? Якщо потрібно просунути людину, вона буде просунута. Дивіться, тут просунути можна навіть при найчіткіших визначеннях. Я повторюсь ще раз. Завдання стоїть не прописати закон, який, ви знаєте, от буде в духі позитивізму, ортодоксального позитивізму, коли там все виписано і є такі критерії. От те, що ви сказали, це не пропишеш в жодному законі, це логіка, яка виходить із, по суті, етики. Я не знаю, ця людина була адвокатом, мабуть, якщо асоціація адвокатів його забанила. Ні, суддя. Просто в Америці, в Сполучених Штатах Америки, функцію Громадської ради доброчесності, такого громадського контролю над кандидатами виконує Американська асоціація адвокатів, Bar Association. Тому от вони зробили висновок і все, і цього достатньо. Це створюється якраз під впливом попиту на якісну реформу серед населення і громадськості. От якщо це, знаєте, барістери прийняли таке рішення, скоріш за все, бо вони розуміли, що якщо зараз вони пропустять людину, яка має Пане судові Романе, норми... дуже коротко, 20 секунд. Закінчуйте. Я хочу ще раз закликати всіх, щоб ми з вами долучились до написання цього законопроекту в другому читанні. Якщо у вас є рекомендації, будь ласка, ми завтра на нашій сторінці Facebook оголосимо про зустріч сьогодні, про завтрашню зустріч. Приходьте, будь ласка, будемо говорити предметно по кожній статті. Так, із задоволенням. Дуже хотілося, щоб ви прийшли. По кожній статті, як ви бачите, які ризики, як можна це усунути. Дякую, що запросили. Дякуємо Роману Яковлю, директору Фонду інновацій та розвитку. Також дякуємо Наталії Соколенко, членкині Громадської ради доброчесності. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося у цю студію вже після випуску новин.